Торт домашнього приготування став причиною масового отруєння людей на Рівненщині. Лабораторні дослідження показали, гості на весіллі заразилися сальмонельозом. У солодощі інфекція потрапила через одну із кухарок. 14 серпня 15 людей, у тому числі четверо дітей, потрапили до лікарень. Усі вони святкували весілля у місцевому кафе в селі Дружба. Страви та випічку господарі готували самі з власних продуктів. І загалом на весіллі було 120 запрошених. Всі хворі були заражені сальмонелою ентерітідіс. Обставини, які сприяли поширенню інфекції, було недотримання правил як особистої гігієни, так і антисанітарні умови безпосередньо в кафе. Десь третина змивів, які ми взяли, містили в собі різноманітні мікроорганізми.